вона така нагла, вона така: мама, я тут сказала, будеш слухати мене. А от підійшла, попі, дала трішки, о, зразу розум з'являється. Я матюкаюся з Нестором. Дитина застукала нас з чоловіком під час секс. Боже, він щось бає, господи, боже. Ну, в мене зупинилося серце. Я почала дзвонити всім психологам. Перший поцілунок у неї вже був, він не один. Так? І якісь моменти, і вона каже... 8 рочків їй, так? 8 рочків! Я боюся бути мамою дівчинки. В перші 3 роки після народження дитини найбільша статистика розлучень. Я гризуся з чоловіком про принципи виховання жорстко. Ти нормальна, адекватна жінка, аніж оці всі чалдфрішніці. Хтось розуміє, що ну, не зможе бути мамою. Воно кончене. Не можу. Ваше головне природнє призначення – це бути мамою. Тут ми зараз можемо посваритися. А зараз скандал не буде і у нас. Друзі, всім привіт! Це чат дівчат. Сьогодні ми запросили на максимально мамську тему, тему материнства, співачку Солоху. Терезочка, привіт тобі, привіт, дорогенька. Привіт, мої хороші. Ти у нас вже двічі мама. Мама-артистка. Ми про всі нюанси поговоримо. Олечка у нас теж мама, у Олі синочок. У тебе трошки молодші донечки, одна прям сильно молодша. Але перш ніж почати нашу програму, давайте пограємо в гру, так? Давай, давай. Мої дії, якщо. Якщо дитина впала на підлогу в магазині і стерить, і не слухається. Я, до речі, моделювала собі таку ситуацію. Я думаю, що я б, напевно, зробила те саме, що і вона. Впала поруч з нею, щоб їй стало соромно за свою мати. І він або вона перестали це робити. Ну, це не соромно, але я пам'ятаю, в мене в магазині не було, в мене було на набережні. Як я зараз пам'ятаю, у Оболонській Нестору було щось 2 роки, і він ліг, я лягла біля нього. Він заспокоївся. Так. Так, ну це не була істерика, це було щось, я не хочу, я буду тут. Я буду тут, і ми посиділи разом, полежали, подивилися на хмаринки, і потім він просто підвівся і нормально. А у мене такого не було, слава Богу. У мене доня, вона вихована, ну як вихована, не прям така ідеальна, але вона знає, що зі мною такі номера не проходять. Бо а чого? Ти сувора мама? Сурова мама. А що це означає сувора мама? Ну, тому що я не хочу, щоб вона була розбещена. Я хочу, щоб вона була інтелігентна, вихована дівчинка. Але коли вона приїжджає до татуся в Одесу, то відривається? Вона відірвається так, що я просто не можу її впізнати. А чого ти не хочеш, щоб жінка була розбещена? Це ж навпаки прикольно. І це, до речі, про сексуальність, коли жінка може, може балуватися, може свої хочу висловлювати де завгодно і робити так, як треба, а не так, як от тому правда. Я й дозволяю, щоб тато її, щоб чоловік він нехай її балує. А я мама, я така, щоб вона знала, тобто, що вона дівчинка, що вона наказала. Має бути, ага, я така, спідничка, там. Ну от якщо б вона впала і почала істерити, то що б ти зробила? Ну, я би підняла голос трішки, я була б така: Аріана, тобі не соромно. Якось так було. А мені цікаво, ти цей голос в тебе репетиції десь у ванні? Просто я артистка. Так, я собі уявляю, як це ж треба війти в цей образ, тому що я, наприклад, біля Нестора максимально, ну, я просто ганчірка біля нього. Ні, я просто течу, і я розумію, що в момент, навіть коли мені треба бути суворішою, я все одно, в мене є моменти, коли я включаюся, але я все одно, я все збираюся, і раз синочі, Нестор. Як ти в собі це формулюєш? Чи ти так ставишся? Я просто насправді дуже серйозна дівчина. А давайте трошки серйозніше. Батьки чоловіка вдарили мою дитину. Ну, от за щось покарали. Або дали там під попника. Я собі навіть уявити цього не можу. Був би скандал. Ну, це теоретична ситуація. Був Берин, якщо б це було. Мій свекор в одному кутку, свекруха в іншому. Я. Ні, я собі навіть не уявляю. Я не піднімаю руку на Нестора, і ніхто не піднімає руку на Нестора. Я собі не уявляю, щоб це трапилося там зі сторони батьків чоловіка. А підняти руку, не знаю, може тільки мама, якщо вона знає, що це елемент виховання. Серйозно? Ну, буває такого, що вона не розуміє. От вона не розуміє. Ти говориш один раз, другий, третій, п'ятий. А от підійшла, попі, дала трішки, о, зразу розум з'являється, зразу все робить. От у мене, от, на жаль, от реально. А тебе лупили в дитинстві? Мене не те, що лупили.
хоче, що мене ні, серйозно. Просто мені цікаво, чого. Бо я, наприклад, собі не уявляю. Я в якісь моменти, коли мене вибішує, я розумію, що я сильніша фізично, що я доросліша, значить, я несу відповідальність за стосунки мої з ним. І від того, що я його лупану, ну, напевно, я ну, в нього зіпсуються зі мною стосунки. І розумію, що це може бути на рівні звички. Тобто тебе може там... А він тебе чує завжди? От йому кажеш на сину. Я кажу, Нестор, мама, що, папушка? Він, чого я тебе... А особливо, коли телефон в руках. Чого я тебе чую? А якщо прирікається, не було таке, що не хочу я це, я буду робити, як я хочу, от щось таке? Ні, ну він так жорстко не прирікається, але він може, ну, він може реально там взяти Brawl Stars, чи як це там, поправте мене зараз в YouTube, залипнути і не чути. Тобто, якось... А в тебе прирікається? Прирікається інколи. Це коли вітата приїжджає от з Одеси, вона така нагла, вона така, мама, я тут сказала, будеш слухати мене. Вона приколі, вона такі приколи, кажу, що? І у нас такий буває. Слухай, а скільки їй років? 8. Ну, це такий, мені здається, ще вік. У мене моя племінниця і моя похресниця теж, от вони входять в цей вік, і вони зараз такі трошечки нарвані, вони трошечки такі навіть в грубі в якихось моментах, такі, знаєте, от показують вони свій характер, буду, не буду, і перекривляти можуть. Хоча вони обидві в мене золоті дівчинки, і прекрасні, і добрі. Коротше, вони такі це 8, такий вік. Я була в 15. Давайте далі, давайте. Дитина застукала нас з чоловіком під час сексу. Це мій страшний сон. Було таке, ні? Ні, не було. А може і було, просто ти не знаєш? Ні, я пам'ятаю, в нас була інша історія. Тоді Нестор був з нянею, йому було 3 роки. Десь, ну, я зараз не хочу прибрехати. І мені дзвонить няня, вона не може говорити. Вона каже, Оля, я не знаю, що трапило, я не знаю, як він туди потрапив. Він гортав в своєму айпаді і відкрив якусь картинку, де були голі чоловік і жінка. Там було просто фото. Він сказав, мама і тато. В мене зупинилося серце. По-перше, няня була в шоці, тому що вона дуже відповідально завжди ставилася і ставиться досі з любов'ю до Нестора, як до рідної. Вона каже, я не знаю, що, в мене істерика. І я думаю, Боже, він щось бачив. Ну, перше, що в мене, думаю, Боже, він щось бачив. Господи, Боже, як його визна травма. Я почала дзвонити всім психологам, з якими я десь перетиналася десь на проєктах і казати, що робити, як мені з ним поговорити, що це означає, чи я його не травмувала психією, Боже, а я ще ж люблю. Ну, тобто, не стри... Короче, і вони мені сказали, що, по-перше, треба встановити обмеження на iPad. У нас тоді не були обмеження для дітей. І він, коли дивився якийсь мультик в Ютубі, він клікнув контекстну рекламу, яка десь вискакувала, і таким чином він потрапив на якийсь сайт з фото. Слава Богу, з фото. По-друге, психолог мені сказав, що це дуже добре взагалі, коли дитина, бачачи голого чоловіка і дружину, перш за все, ідентифікує їх з татом і з мамою. Тому що вона розуміє, що вона з'явилася, тобто це відбувається інтуїтивно, що вона з'явилася з любові від чоловіка і від жінки. І тому голий чоловік і жінка в психіці – це мої тата і мама. Батьки. Це не означає, що він застукав. Ну, а потім, зараз ми вже на тему сексу з Нестором говоримо. Ну, тоді він, коротше, нічого не бачив, і слава Богу, що він нічого не бачив, бо я потім якось так… Ну, а ти питала, от якщо раптом побачить колись, то як йому пояснювати, що ви робили? Спокійно просто. Просто там ми займалися коханням. Мені сказали, що психолог тоді мені сказав, прямо що, так і розповідати. Якщо це треба, ну, зрозуміло, що треба зупинитися, та не зашугатися, тобто не починати це зробити. Зупинитися в якийсь момент, закритися одягом і просто пояснити, от сказати, ой, там ти зайшов в якийсь момент, коли ми займалися коханням. Тому ми зачиняємо двері на замок, і ще ми навчили, щоб доня без стуку не заходила. Тобто вона має постучатися, можна зайти, і потім вже ми відкриваємо. Оце дуже важливо. Тому що раніше вона така, мама, Ну, окей, а якщо вона там чує якісь звуки, потім вона задає питання? Що це було? Мамі, так мама, робили, тебе що... били! Мама, тебе різ, що ж там з тобою робили? Ні, ну от коли всі вдома, то я просто... То мами в роті кляп. Ти провидиться. На досвіді. Добре, давайте далі. Дитина почала казати погані слова. О, клас. Я матюкаюся з Нестором. Ми вчора я його після школи забрала, мені потрібно було його взяти з собою на зйомку.
А я коли в робочому процесі, я не скажу, що я люблю що це матюки, це те, що супроводжує мене весь час, але я була така на стресі, у мене були 3 дні зуб, і я вчора в момент між стоматологом і в цій робочій рутині, звичайно, я була така на взводі. І в якийсь момент я забувала, що Нестор сидить ззаді, і щось пояснюючи дівчатам, чи там коли, куди він преться, там, куди ти їдеш? А, це за кермом. Ну, воно так часто відбуває. Ну, за кермом так, але в мене і в контексті теж проскакувала, і він такий: "Мама, ти мені Але в нас з ним є традиція. Я знаю, що він зі школи приносить матюки. І я їх чую, вони там... Плюс він дивиться дуже багато англійською мовою ютуберів, а я no comprendo inglés. Настільки добре, як він знає англійську. І я так фоном відчуваю, що там проскакує якась слівця, він такий... Тому в нас бувають штуки, коли ми закриваємося там раз на 2 тижні в ванні і одне одному розказуємо матюки. Ми матюкаємося, і я йому кажу: "Нестор, ці слова я використовую, вони в мене бувають, вони проскакують. Це не ок в суспільстві, тому що я йому завжди привожу привід, наприклад, там, сім'ї, і кажу: "Ну, коли ти вдарився пальцем, то це нормальне слово, да? Бо тобі боляче". Я думаю, що з хлопцем, це майбутній чоловік, це нормально. Можливо, я б так себе і поводила. Але от я вважаю, що в тебе була дівчинка, і тобі, дівчата, це класно. Все ж таки, от з дівчинкою треба більш інакше. От, треба а казати, як, бо я не уявляю, що мамою... в плані рамок, щоб вона не була така розбещена, тому що і так її суспільство розбестить, і ці тіктоки, цей світ. Але з приводу матюків, все ж таки треба, щоб вона, ну, дівчинка, лилось у неї щось таке квіткове і ніжне. Все ж таки дівчинка. Дивіться, всі ми люди, насправді, і дівчата, і хлопці, всі ми чули від батьків якісь мати. Ти чула? Ну, проскакувало, не так, щоб спеціально відкрито, ні. Ну, бувало таке, ну, в розмовах з іншими, там, я чула, якби, це часто, так? Десь з друзями, там, на якомусь відпочинку, там, бувало. І хлопці, і дівчата це чують. Але мені, наприклад, і досі соромно матюкнутись при батьках. При мамі це буває вкрай рідко, але прям, знаєте, виправдано. Коли цього прям потребує ситуація, я вже не можу ніяк інакше висловитись. Я можу це сказати, але мені все одно соромно. При татові я жодного разу в житті не сказала ще дурного слова. А на Ютубі? Що на Ютубі? В проєкті перед камерою. Ну, ми запікуємо. Тато чув тут в чат, дівчат багато. Ну, тут ми ж запікуємо, і це неправда. Я, до речі, теж при батьках не матюкаюся, і це не про те, що це нормально. Я якраз таки йому кажу, що, дивися, коли ми попадаємо там в сім'ю, в оточенні родини, і коли ми попадаємо в класну компанію, там, в гості до хороших людей, кажу, ти жодного разу не чув, щоб вони матюкалися, правда? Ці люди говорять на зовсім інші теми. Але ж, ну, згадайте себе, ну, невже вам не хотілося матюкнутися? Оцей період життя, коли ти відчуваєш, ти дорослий, бо ти матюкаєшся. Так. І мені хочеться, щоб він не боявся при мені це робити, а ми це поремонтуємо. Добре, нервовий зрив. От хочеться, дитина дратує, хочеться вдарити. Що робити? Що зробити? Ну, ти даш під Ну, якщо це буде по темі, якщо вона тільки мене не слухає, не розуміє, провокує, бо вона в мене така провокаторща. Вона реально. А ти можеш перебачити? Вона сильна, вона дуже сильна. От я господиня, да, хазяйка в родині. І вона, типу, хазяйка. І у нас от є такі моменти. Вона ображається на тебе після цього? Ну, 5 хвилин, а потім: "Мама, ти мені замовиш отут от цю там іграшку чи ще що?" Там зараз вони фанати корейських гуртів. І вона: "А можеш мені там ці карточки, а там якийсь пінальчик?" Ой, до речі, щоки. І я така: "Ну, я розумію, відчуваю свою провину", і вона цим користується. Слухай, ну, а не може не треба, ну, вибудовувати з нею такі території? Для чого ти робиш? Ну, для чого ти її при собі заставляєш відчувати себе в рамках? Ти уявляєш, що потім їй буде 16, чи згадай себе в 16-15 років, коли тобі хочеться прийти і сказати: "Мам, він коза!" А вона не може, тому що вона, ну, вона відчуває, що при тобі їй треба бути отакою стриманою. Вона мені все розповідає. У нас просто такі стосунки, вони дуже обширні. Я і подруга, я і мама така дуже строга, я і ніжна. Немає такої однієї, знаєш, лінії. А ти не можеш бути сучкою такою на роботі, а з дитиною бути прям... Я інколи взагалі, коли вона дзвонить, дівчата мої, помічниці, помітили, я така: "Алло,
Оріоночка, і ми з нею розмовляємо, як маленькі дівчата, отак, от такою мовою. Хтось такий, може, Солого, у тебе все нормально, каже, та це ми так прикольно. Ми з Аріаною так розмовляємо. А інколи навпаки, ми як дорослі, я не знаю, не можу назвати, що у нас є якась одна лінія. Ну, мені складно це вкладається в голові, тому що я дитина, у якої з мамою були в дитинстві дуже складні стосунки, але ми про це поговоримо пізніше, так? І у мене не було такої довіри, що після того, як мама мене там вдарила, дала, а потім прийшла і ти така... І я така, типу... Та слухайте, я не б'ю прям сильно, я ж кажу, я можу по попі, я просто так... Ні, ні, ти кажеш, дивись, вона при мені має бути в рамках, вона має бути така, ну, вона має бути, вона має знати, що от мама, мама-господиня і цей. Я про те, що ти не можеш слабити булки, а по ідеї вдома це єдине місце, де ти можеш бути любим, страшним, неідеальним, невихованим. Ну, тобто, і мені здається, що якраз таке, коли оця атмосфера така є в сім'ї, ти тоді в світі можеш бути... Ну, якщо вона так звикне, що вона там, не знаю, не розчесана, не чистить зуби, така, то вона і в суспільство почне. Ні, ну я не про зрозуміло, це там розчесаність – це одна справа. Я маю на увазі про емоційну штуку, знаєш, коли ти… Емоційна в неї кімната. Після цього до мами, я їй не могла прийти, там що сказати, як ти кажеш, ну, ти хотіла прийти поділитися з мамою, сказати, мамо, він там такий-такий. Ні, у мене такого не було, я завжди була закрита, і я ні з ким, типу, не ділилася з мамою після. І я їй кажу, що я твоя подруга, що я більше за всього тебе люблю. Я єдина людина в світі, яка бажає тобі добра, і ти маєш ділитися зі мною. От ми це з нею пройшли, і вона все зі мною. Перший поцілунок у неї вже був, він не один. Да? Якісь моменти, вона вже каже... 8 рочків її, так? 8 рочків! Потім вона розповідає там якісь моменти, що в неї вже там, ну, йде розвиток, у неї там щось шешиться, мама, ой. Ну, ми про все говоримо. Про жіночі дні, які будуть, тому що вона там теж бачила, типу, що це таке в туалетній кімнаті, якісь штучки лежать. Ми про все говоримо, тому... А, до речі, вона не травмована, дівчата, вона моя травмована. Ні, я не про травмована. Та точно, ну, я точно не психолог і не хочу ставити там діагнози і не маю права, знаєш, кожна сім'я – то окрема церква, як кажуть, свій батюшка по-своєму править. Я просто, ну, порівнюю, наприклад, про те, що ти говориш. Я знаю, що я, наприклад, вдома завжди відчувала себе емоційно розслабленою. І мені пояснювали, як треба поводитися, мені пояснювали правила етикету, що можна, що не можна, як правильно, як неправильно з людьми. Та? Тобто це все мене брали за ручку і пояснювали. Але вдома ти макака, вдома тобі можна все. Це не значить, що сісти на голову батькам, посилати на 3 літери, ні. Але в тебе є оця емоційна свобода, що мене приймають отут, мене там приймають... Там макака там така, що може, колись прийдеш в гості з сином, познайомимо, буде зіркова пара, та бачиш, там така макака, вона зразу буде тобі там на шпагат показувати трюки, що вона робить. Вона може сказати, привіт, Толь, давай 5. Там вона така не дуже... Коротше, я боюся, дуже нормально. Я боюся бути мамою дівчинки. Мамою хлопчика бути класно, а мамою дівчинки, мені здається, що це інша іпостась, треба розібратися. Бути мамою-артисткою. Я пам'ятаю тебе, коли у тебе ще не було другої дівчинки, а була тільки своя перша дитина маленька, і ти багато часу проводила в Києві. На зйомках завжди, ти на всіх заходах була, кліпи, пісні, якісь двіжухи. Тебе мало ми приїжджали, ми приїжджали разом з няною, сідали в автівку, що таке там, Київ-Одеса, 5 годин там, педаль. Тобто дитина була з батьком в Одесі. А ти їздила сама в Київ? Я їздила або сама, або брала няню з дитиною, і вона була зі мною. Я пам'ятаю, я ще годувала груддю, це дитині був рік, і я сиджу на земельному майданчику, сиджую молоко, відправляю молоко на таксі додому, бо няня чекає молоко. Ну, коротше, отакий був. А тобто через можна скільки поєднути? Ти повернулася до роботи після... Було. Так я не, ну, все було зразу, я її не уходила з роботи. Ну, це насправді дуже, ти знаєш, мами-артистки, психологічно травмовані люди, ненормальні. Тому що нам постійно здається, що ти, якщо зупинишся хоч на трошки, то ти випадеш взагалі. І, в принципі, так медійний ринок і працює, що дуже часто з'являються нові артисти, нові пісні, нові концерти, все. І здається, що якщо ти зупинишся, то вся твоя 10-річна діяльність до цього, вона ставиться на паузу. Тому, що так, тому у нас дівчата-співачки і не йдуть в декрет. Тому я провела корпоратив за 5 днів до народження Нестора. Я з ним домовилася, що дивись, сина, мама взяла передплату, мама передплату вже потратила. Нам треба народитися в цьому люфті. І він реально мене почув. Це в Києві було, так? Так, народився між корпоративами. Я відпрацювала один інший. І на зйомку я вийшла там через 2 тижні після народження Нестора на першу. Але я пам'ятаю, до речі, що теж я вела M1 Music Awards, премію «Я заходжу за куліси», це вже було після народження Нестора.
І тоді Карпа, здається, Наталка була вагітна. І я пам'ятаю, що вона сидить в моїй гримерці, отак, отакі ноги набрякші, на підборах, на каже, я ненавиджу це все. Я кажу, що ти тут робиш? Тобі народжувати завтра. І в той же момент я згадую себе рівно таку саму, коли ти, ну, коли ти рвешся, так? Коли тобі здається, що один пропущений ефір і все, і це хрест на твоїй кар'єрі. Сьогодні після 30 мене попустило. Я тепер розумію, що якщо ти дійсно чогось вартуєш, якщо ти дійсно робиш класний контент, якщо в тебе є люди, які за тобою дивляться, тебе дочекаються. Та, то від того, що ти випадеш, ну, нічого не зміниться. Це тільки отут вавка в голові, яка була в мене, і зараз я зовсім інакше ставлюся. І навпаки, як цікаво зараз спостерігати за Джамалою, яка втретє вже, та? Ти мене зняла з язика, просто ти розповідаєш, я зараз сиджу, думаю про Джамалу, яка от щойно їздила на Євробачення, та, їздить на Євробачення, народжує зараз третю дитину, спокійно себе почуває. Тобто це якісь принципи і це якісь кліше, напевно, які були в шоу-бізнесі, які ми всі слідували. І я сподіваюся, що, ну, що я сама це кліше переросту і колись наважуся на другу дитину. Як ти вважаєш, ти достатньо своїй першій дитині приділяла часу? І зараз ти достатньо приділяєш час? Достатньо, але от зараз друга Євочка, більше часу, тому що ми в Києві живемо. Тоді я жила в Одесі. І достатньо було часу. Почуття провини в тебе такого не було? Ні, немає. Якби в неї це була якась травма, вона б мені це згадувала. У неї таке було насичене життя, вона ходила на гімнастику. Вона ще мала, може. Вона займалася англійською мовою. В неї папа, який її обожнює, вони як дві краплі води. Це трохи інакше. Мама для дівчинки – це все одно зовсім інше, ніж там якісь зайнятості, ніж тато. Мама – це зовсім інша енергія. Ну, так, хорошо. Не знаю я. От ти коли розриваєшся між роботою, між дитиною, та? Плюс артисти – це завжди люди з травмованим его, і тобі важливо твої мрії, тобі важливо все, що ти робиш. І ти дійсно боїшся, в тебе великий страх, особливо з першою дитиною, ти дуже боїшся, що все зникне. А ти сюди вкладаєш реально купу здоров'я і купу часу, і я мовчу про гроші. Та? Ну, тобто, і в якийсь момент тобі, ти розумієш, що твій егоїстичний світ закінчується, бо материнство – це про поділитися. Поділитися собою, своїм часом, своїм ресурсом. І ти настільки безумовно любиш цю дитину, ну, для мене Нестор – це просто, я не знаю, це найсолодша булка, найбільше щастя, реально, найбільше щастя. Найліпша моя пісня «Як вочка». Та? Для мене це дуже важливо. Але і для мене так само важливо я не хочу відмовлятися від свого всього. І ти постійно, я пам'ятаю, як я плакала, коли я йшла на зйомку. Я пам'ятаю, як я не могла перестати годувати грудьми, коли мені лікар казала, та вже в тебе нема молока, ти на стресі все втратила, він не доїдає, треба переходити на суміш, а ти не можеш. Я пам'ятаю, як я там досі, ну зараз він, наприклад, їде зі мною, та я його тягаю з собою. Але я пам'ятаю, як я не могла їхати на гастролі, як я сварилася з концертним директором і казала, я не поїду на 3 доби, хоча я можу заробити, тому що я фізично не можу без нього. І ти тримаєшся між цим всім часом, і все наче нормально, в якийсь момент ти вибудовуєш цей баланс між роботою і дитиною, в тебе є батьки на підхваті, няня, одна, друга, в мене було 2 няні в певний період, і мама з татом переїхали сюди до Києва. До тих пір, доки ти не викладеш сторіс з дитиною, і якась іншого слова я не можу сказати, не напише, а що ти, яка ти мати, якщо ти лишила свою дитину 2-місячну і поїхала, тобі пляски твої дорожчі, ніж твоя дитина, і він тобі потім, ти розумієш, які травми. І просто з'їжджає дах. І я тобі скажу, що це дуже складно. Зай, до речі, це ніколи не звертаю. Мені писали тобі коментарів. Мені, знаєш, що більше писали? Коли я дуже люблю підбори, ви, ну, бачите це. І 9-й місяць вагітності, Солоха, ваша мати, там ти не славна, співає ось таким животом. Отоді був хейт. Тоді мені писали, Солоха, да ти заради сцени, ти тебе немає, там, не знаю, любові до своєї дитини, вона ще не народилася. А якщо щось буде, якщо ти, не дай Боже, ти впадеш, це така невідповідальність. Ну, таке більше писали, що я могла впасти, що я просто от якась дурна. Мене бачила Світочка Тарабанова, каже, Солоха, що за підбори? Як ти можеш? Це ж так, це ж, ну, ризиковано. Ну, я знаю, я просто, не знаю, з 15 років, ну, навіть з 13, я постійно на каблуках, я от на підборах, я не розумію інакше. Тобто, мені бігати навіть легше на підборах, ніж в кросівках. Ну, тобто, для мене це моє, ну, продовження моїх ніг, мені комфортно. Тому такий хейт був. І я пам'ятаю ще Чорноморські ігри от минулого року. Мене навіть боялися включати в концерт. Кажуть, Солоха, якщо ти народиш. Ти ж така активна, у тебе, ми, кажу, ну так і нормально, кажу. Рейтинги будуть. У вас же є там лікарі, чергують.
Я не проти. От, ну, якось, слава Богу, із цієї активності у мене дуже добре були роди. А у мене гарно циркулював кислород, у мене все було добре. Я ходила постійно. Тобто не було ніяких проблем, знову ж таки, через підбори постійні? Там, ні, не було. От тонуси не було. Харчування, але це все можливо, індивідуально. От нас зараз будуть дивитися дівчата і думають, все, буду народжувати, як солоха, буду гарною завжди на підборах. Ні, це все індивідуально. Я кожен тиждень ходила до лікаря обслідуватися, тому що я все одно боялася. У мене от таке було. Тому про почуття провини не знаю. Ти знаєш, я не можу тобі сказати, що це якась постійна історія, і я з ним живу, але хизе, що мій син розкаже психологу. Коли виросте, тому якби ти ідеально не виховував дитину, все одно будеш. Хоча якби це все не відбувалося, там якби ти не старався, я розумію, що якісь штуки він сприймає по-своєму і через свою якусь призму. От вчора він був цілий день зі мною на роботі, а сьогодні, я кажу, Нестор, ні, я сьогодні тебе не буду. Я його вчора забрала зі школи вперше, там, напевно. За крайній рік, що я приїхала, і я приїхала спеціально раніше і забрала його ще з одного року. І він виходить і каже: «Мама, цього не було раніше ніколи». Я кажу: «Що ніколи? Ти мене ніколи не забирала зі школи». Я кажу: «Ти що?» Тобто в його сприйнятті дитячому це було ніколи, хоча це було дійсно там рік тому. Тому я не знаю, як він сприймає по-своєму, по-дитячому якісь штуки зараз і яким чином воно впливає на нього. Мені здається, що я, коли народжу, то я буду фанатичною мамою, я цього трошечки боюсь навіть. Тому що раніше мені здавалося, там ще по молодості, що я маю народити до 25. Потім, звісно, я не народила, більше 25? І вирішила, що спочатку кар'єра, а потім вже будуть діти. Зараз я розумію, що навпаки, я дивлюся на інших, і я розумію, що коли з'являється дитина у артистки, взагалі у жінки, у неї з'являється ще більше енергії, ще більше сил, ще більше ідей для того, аби розвиватися. Ну, десь через рік після пологів. Тому що перший рік ти в гормональному коматозі. Я приходила, пам'ятаю, до лікаря, з яким я народжувала, я кажу: «Добрий день, я не можу запам'ятати, куди мені йти». Це гормональний шторм. Я кажу: «Коли це пройде?» Тому що я призначала людям зустріч, і я забувала. Він каже: «Ну, рік тебе поштормить, там, поки ти годуєш, і все це пройде». Ну, от мені здається, що я з головою... Ну, судячи по твоїм стосункам з котом, синочка свого на Сімбу, і розумієш, що Боже. І це тільки кіт, уявляєш, тільки а що буде кіт, з дитиною? Але він для мене як дитина вже все. Так, дитя буде схоже на тебе, і в момент, коли дістане соску, каже: «Мама, я тебе люблю», ти така: «Я коту своєму, знаєш, я щодня йому багато кажу про те, як я сильно його люблю». Він мені відповідає. Терміново треба народжу. Поповнюємо генофонд української нації. Так. Тим паче, що народжування зараз впало, дійсно кажуть, що така погана народжуваність була після Голодомору, здається, в останній час. Та така демографічна ситуація. Та. І це робити дуже страшно, і мені страшно, але я вірю, що в нас безстрашних людей набагато більше і сміливих, ніж я. І будуть народжуватися дітки, тому що нам дуже важливо берегти нашу націю, наших дітей, наші сім'ї. Так. Дуже цікаво. Як приємно, що ти про це говориш, що ти нормальна, адекватна жінка, аніж оці всі чалдфрішніці. А чого? Чалдфрішні це теж адекватно. Ось, не будемо про це, а то зараз. Ні, так це теж нормально. Жінка має право, жінка має право не хотіти дітей. Це теж дуже бувають різні ситуації. А зараз скандал буде і у нас. Ми зараз на такій гарній ноті, що поповнюємо генофонд української нації. Я хочу тобі сказати, що зараз погані часи в Україні. І кожна жінка має право не народжувати. Якщо ви відчуваєте, що ви не мама, за покликанням ви маєте право реалізовувати себе не народжувати. То йдіть до психолога, і він вам все так, в голові серйозно, поправить. Може краще не травмувати дитину, якщо хтось розуміє, що не зможе бути мамою, не хоче бути мамою, не зможе любити, не зможе ділитися. А чого кончено? Ну є жінки, які не готові. Ну, тобто є людина, яка не хоче заміж, є людина, яка не хоче дітей. Уяви, якщо у такої людини з'явиться дитина, вона її не буде любити, вона не зможе таким краще можна народжувати, якщо вона не любить дітей. Коротше, дівчата, реалізуватися можна по-різному. Якщо ви реалізовуєтеся в материнстві, це дуже круто. Я як мама тішуся за вас. Якщо ви не хочете реалізовуватися в материнстві, маєте повне право. Але не забувайте, що ваше головне природнє призначення – це бути мамою. Уявіть собі, якби ваша мама не хотіла вас народжувати. Тому дискусуємо в коментарях. Тут ми зараз можемо посмотрети. Ну, чому так? Вийшли в камеру. Добре, якщо говорити про шлюб, дитина зміцнює шлюб?
чи ні? Чи взагалі, тому що ви знаєте, що в перші 3 роки після народження дитини найбільша статистика розлучень. Ура, у нас четвертий пішов. У нас четвертий, коли ми 3-річчя святкували, кажу, ну все. У нас, значить, тепер з тобою буде все добре. Ну, це не факт, звісно. Ну, типу, не різне факт, буває. Звісно, але це другий твій шлюб. Другий. Так. А чому перший не склав? Ну, якщо це не особисто, це було пов'язано якось з народженням дитини? Ні. Як ви пройшли період народження дитини з першим? От все було ідеально, як там інша ситуація. Було? Діти тут не при чому. Ні, до чого. Навпаки, от в моїй ситуації, в перший, другий шлюб, діти тільки зміцнювали стосунки. Так, знову ж таки, можливо, тому що у вас був час, який ви змогли проводити разом. Ви не постійно, у вас були помічники з дітьми, і ви не були в постійному недосипі. Ну, от перший чоловік, він жодного разу не поміняв памперси дитині. Ну, він такий, він касалапий, він би взяв, то я не знаю, може, трішки вронив чи дитину, чи... Ну, він забезпечував, щоб були щоб була ті люди, няня, які так. поміняють. А другий чоловік, у нас там є няні, але йому самому приємно. Йому самому приємно це... Там запілінати там перший, да, кохана донечка, одягнути, ваночку не брати, мити її. От зовсім різний підхід. От, але ніколи ми не сварилися на оцих побутових моментах щодо дитини. Тому в моєму випадку нас зміцнює те, що у нас народилося. А про виховання ви ніколи не сварилися? Я гризуся з чоловіком про принципи виховання раз в рік жорстко. Так, ти казала, що ви до того, як народився Нестор. І до того, і раз на рік, наприклад, ну хай він спробує. Я кажу, ні. Ну в сенсі, що мама, я різав з татом сир, ми порізали пальця. Нащо? Тому що він має, як чоловік, розібратися з ножем. Ну, тобто, якісь такі історії принципові в підході до виховання. Чи ти виясняєш, чи виясняла з чоловіками, там, чи ви обговорювали, як виховувати дітей, що ти поганий поліцейський? Ну, це я казала, що от татусі, вони дуже люблять вас, дівчат. Вони хлопців, але дівчина – це все. Дівчата можуть з татами робити все, що завгодно. От хочу, і воно ну, все дає. Ну, у мене теж так було. Да? Я татова донечка, тата в неї досі... Okay. Тому тільки із-за цього, що мені потім важко її докупи зібрати, і вона така, мама, все, я Тетяна, королева, богиня. От, це важко. А так... Так, все добре. Угу. Не у всіх є можливість няню найняти. Я от не розумію, не уявляю, як би я поєднувала своє життя творче, якби в мене не була няня. А ти б, можливо, в той момент сказала, чи фрі це ок, розумієш? Тому що коли є допомога, наприклад, я теж працююча мама, і в мене була можливість мати 2 нянь в момент, коли Нестор був немовлям. В мене поруч моя мама тато, де я можу сказати, мам, я не можу. Ну, там, сьогодні зранку я попросила маму зібрати їжу сину до школи, тому що я просто не вивожу після вчорашнього. Якби я була повністю на сцені, повністю на телебаченні і без допомоги, не мала сміливості попросити, то я би сиділа, я б не сиділа, так як ти не казала, ні, знаєш, не бути мамою, я казала, все, я не можу. А коли не досип? У мене так збій, у мене теж 2 няні, вахтовий метод, і от там одна уїжджає, вони живуть, і приїжджає інша. А у нас трішечки збій, і 4 дні я була з дитиною. Ні, це класно, ми там, це супер, я обожнюю Євочку, але 3 рази на ніч я просинаюсь. Я от така, я як космонавт ходила. Знаєш, в мене є знайомі, у яких діти не сплять вже рік, і вони постійно, в принципі, ночами самі завжди з дітьми. І вони ще ходять на роботу в коматозному стані, але рік. А не 4 роки. Так і живуть. І в той же час я розумію жінок, які свідомо кажуть, що, наприклад, я не вивезу цю емоційну напругу, я не зможу бути мамою. І я хочу підтримати тих жінок, які в материнстві, яким складно, так само емоційно, які відчувають, що вони все, вони видихлися. Поради давати не боюся і, напевно, не хочу, але це звертайтеся за допомогою, просіть допомоги. Я не знаю, кличте батьків, кличте подружку, посидіть з нічого дитиною, такого немає. Шукайте можливості трохи відпочити. Та, і бути чоловік-фрі – це теж ок. До речі, про непрохані поради. Вам давали непрохані поради? Типу батьки, друзі, знайомі, люди, у яких вже є діти або нема людей? Постійно. Що непрохані поради? Ситуаціях? Інколи просто із-за поваги, дивлячись, хто це каже. Із-за поваги, якщо там доросла людина, ти її вислухав, дякую. А якщо ж,
Типу, а на що ти мені це кажеш? Мені здається, мене все дуже дратувало. Якби я не спитала поради, а мені просто нав'язували свою думку і казали, що я щось роблю не так, а треба робити ось так, отак, а не те, що я прийшла, як ти кажеш. Я пояснюю, аргументую. Якщо я не погоджуюсь з цією порадою, то я потім просто валюю такі енциклопедичні знання свого досвіду, і чому я роблю так. І все, і більше мені нічого не робить. Я думаю, що це я себе піймала на тому, що дуже хочеться ділитися досвідом і давати поради недавно, коли я познайомилася в сином Віталіка Козловського. Віталік з Юлією запросили мене додому, і в мене була можливість потримати Оскара на руках, і я одразу така: "Ой, ви знаєте, краще оце". Ну, причому ти це робиш несвідомо, тому що тобі ти просто любиш цих людей, ти любиш дитину, ти згадуєш себе там в цей період зворушливий емоційний материнства, і тобі хочеться розказати, де найкращі возики, де найкращі сумки. Підстелити соломку. Підстелити соломку. І в той же момент я перед тим, як взяти Оскара на руки, запитала Юлю, чи правильно я його беру. Бо я пам'ятаю, що коли ти матір, і коли твою дитину якась курва не так бере, а всі не так беруть. Ну, ти дивишся і думаєш, не так треба брати. Хоча ти сама не знаєш, як правильно. Це на інстинктивному рівні включається. Тому я розумію ці поради. Ну, там, чужим людям я не буду це писати, так, але там, коли племінниця моя народилася, ти знаєш, де краща іграшка, який краще памперс, яка краще просить. Якщо це з любов'ю, з повагою, з такою з дружньою нотою, то так. А інколи просто такі поради: "Ой, ти типа нічого не розумієш, от краще так". От такі поради, вони некомфортні, звісно. А коли це по доброті, то звертайся до нас. А якщо добре, спочатку треба, в принципі, це реалізувати, а потім вже про поради. А у вас є якісь табу у вихованні дитини? Чого ви ніколи не зробили? Ну, не вдарила. Ну, у мене є тільки одне табу наразі. От я все життя буду намагатися не торкнутися своєї дитини в плані, типу, не вдарити. Так. Не знаю. Мене тебе бабуся, якби вона мене один раз от хорошенечко ремішком, от, нашій, не знаю, коли я ще була маленька, то я б і досі не застилала ліжко. От мене бабуся декілька років. Ти згадуєш цей ремінь кожен раз, коли ти зараз застеляєш ліжко? Я його згадую, що дякую, як подяку, тому що я б досі не застилала ліжко. Я після цього, як вона зі мною по кімнаті бігала з ремнем, каже: "Ну досі, ну скільки ж можна, я ж руками тебе кожу застилаю вранці ліжко. Хто ж ти будеш, яка ж ти будеш хазяйка, яка ти будеш дружина". Я це пам'ятаю, але немає агресії, образи. Це як елемент навчання. От зі мною це спрацювало. Я так думаю, що зря не все працює, але ну спрацює. Але я ж кажу, не бігаю з бряшками, не бігаю там з палками, але от інколи: "А мама, все хорошо, мамуля". Добре, а чого б ти ніколи не зробила або не зробиш у вихованні дитини? Так, мабуть, вдарити це найгірше, да? От якщо так вже посудити. Ну, в кожному свої принципи. Не знаю, мабуть, щось пов'язане з там наркотиками, сигаретами, щось таке, може, алкоголем. А, ніколи не буду наливати дитині алкоголь. Є такі ситуації у мене у знайомих. Дитина 10 років. 10 років – це ще маленька дитина, все одно. "Мама, можна я теж пиво спробую?" Їли раки, там пиво, все. Як так? От я вважаю, що це ненормально. Спробуєш, чи прям дитина прикладала? Так, налили дитині пиво, і дитина просто попивала? Да. Чи вона один раз спробувала? Ну, типа, трішечки налили, там, грам. 50. Оце, я думаю, що це... Мені здається, що дитина пробувала алкоголь. Ви бухаєте при дитині? Ні, я маю на увазі, що в мене ніколи не існувало, що це, ну, що це може бути табу, бо він ніколи не вживав алкоголь. А, і не просив. Що, ні разу не перепутав якусь рюмку? Я якось переплутала, сиділа на столі, ще яка, коли була маленька, на столі, поки всі гуляли. І звісно, що я переплутала там стакан води зі стаканом горілки. Ні, переплутала одна справа, ну я просто навіть ніколи не зустрічала, щоб дитині могли наливати алкоголь. Та алкоголь – це жесть. Не знаю, ну, типу, якщо це якесь смачне, типу, сідр або щось таке, яблучне спробувати, коли хочеш, знаєте, а що там таке, типу, понюхати або сьорнути там разок, щоб просто знати, що це таке, але знати, що не можна вживати алкоголь і пити таке не можна, то мені здається, що нічого такого немає. Ну, якщо не можна, то чого ти п'єш, в мене питання? Я, знаєш, я перекладаю просто на історію, наприклад, Нестор. Ні, не можна дітям. Ні, так, Нестор, не можна матюкатися. Мама, ну ти ж матюкаєшся. Ну, мама, да, алкоголь, да. От, ти можеш попробувати, але взагалі це не можна. А ти чого? Дітям не можна. Згадай себе. Після 18 років, я кажу. А дитина не усвідомлює. Ти розумієш, що діти повторюють рівно все, що робиш ти. Ти можеш говорити при своєму сині там просеко. Можу, так. Ну, я маю на увазі, що вони все-таки, діти реагують більше на те, що вони бачать, ніж на те, що вони чують. Ми для них є приклад. Так, якщо ти
одне говориш, а робиш зовсім інше, то це взагалі не працює. Це така ідеальна картинка, ну ідеально. Ні, не ідеальна картинка. Не буває. Ну, так, я про те, що ідеалу, звичайно, не буває, але якщо ти говориш, ну, якщо не можна, то не можна. Ну, тобто, якщо ми зараз, наприклад, я не даю Нестору глютен, якщо не можна глютен... Я теж, до речі, в нас немає вдома хліба ніяк. Так, не можна глютен, то його не можна йому і мені за компанію. Бо це не можна. Чому? Тому що це шкідливо. А інакше, якщо я буду просто розказувати тільки про це... Так, і їсти така булочкою. Давайте завершувати цю тему, що ви зі мною поділитесь і з усіма нашими глядачками, що назавжди змінилося в вашому житті, коли ви стали мамою? Якщо не обмежуватись словом «все». А, добре. Що змінилося в моєму житті? Я стала щасливішою. Я стала більше посміхатися. Цей смайлик-охайлик, який ти бачиш вранці, коли вони ще хороші, вони такі ще потягусі. Оцей аромат молока, коли дитинка ще от до року, да, там до двох. І відчувати, що ти не просто так живеш, що ти свою головну місію, яка дана тобі від Бога, природню, жіночу, ти її здійснила. Тобто можна сказати, що дитина, особисто в твоєму випадку, надала тобі сенс життя? Сенс життя, а якби так. Ти не мала дітей? Або я би взяла дитину з притулку. Я би взяла дитину з притулку. Я б була доброю мамою для інших дітей. Була б хрещеною мамою, ще більше, я просто от кожен день би хрестила, я не знаю. Ну, якось би я компенсувала цю любов. Але я завжди хотіла бути мамою, і я хочу ще бути мамою. Я хочу ще, ну, скільки Господь дасть. То, може, я ще зараз вже мама сиджу, я не знаю. Дізнаємося через... Може бути, коли вийде програма. Так, да, я сьогодні куплю тест. А, навіть так? Клас. Ну, ми працюємо на цьому. Розкажеш нам потім результати свої. Дочка, ти. Ой, я не люблю таких цих плювань в вічність, вічним словом. Що змінилося? Я зрозуміла, що світ не такий егоїстичний, не такий однобокий, який був до народження дитини. Я зрозуміла, що все своє хочу кайфово ділити з кимось. І Нестор – це найкраща людина, з якою це можна робити, і з якою мені хочеться це робити 24/7. Я зрозуміла, що служити одне одному – це в кайф. Служити віддано. І, напевно, я тільки ставши мамою, зрозуміла, як віддано, як щиро, як до останньої клітинки моя мама служить мені, брату і тату. І що це безумовна любов, і яка нічого не вимагає повернення. Що це просто так, я тебе люблю, бо ти просто є. Це теж дуже класно. Але я б дуже хотіла, щоб мені вдалося виховати Нестора, щоб він знав, що я його люблю, навіть коли він розкидає шкарпетки. Не миє голову, бо в нього сьогодні хіровий настрій. Навіть якщо він не захоче створювати сім'ю, народжувати дітей, він завжди для мене буде важливою людиною. І в дім – це завжди місце, де можна розслабити булки і прийти з будь-яким настроєм, а я, як мама, готова його прийняти. І в моменти, коли йому дуже погано, і він неуспішний, і його не люблять, і не приймають, і в моменти, коли він... Бо Нестор – це той, хто переможець, який повертається додому. А вдома переможець може бути маленькою дитиною мами на руцях, навіть коли тобі сину буде 57, приходь! Не знаю, я люблю от всіх дітей. От на концертах, коли до мене після виступу приходять дітки, будь-які, я їх всіх люблю, обіймаю, цілую. І, як то кажуть, чужих дітей не буває. І, до речі, тільки минулого тижня весь світ святкував День матері, тому давайте ще раз привітаємо всіх матусь в Україні і в усьому світі з цим святом. І бути мамою, напевно, це найважча робота, наскільки я вже розумію, хоча не маю сама такого досвіду, але воно того варте. Тому якщо у вас є мами і досі поруч з вами, і де б вони не були, завжди дякуйте їм, повторюйте, що і ви їх любите, цінуйте кожну мить, проведену з ними. Мама! Mama, I love you.